Данилу 16 років, і вже 4 з них хлопець займається сучасним п'ятиборством. Цей вид спорту включає в себе змагання зі стрільби, фехтування, кінного спорту, плавання та бігу. Здобутками Данила Шайтанова можна пишатися. Найвища на сьогодні нагорода – бронза на всеукраїнських змаганнях. Спортсмен просто вражений новим залом спорткомплексу «Олімпійські резерви». Я занимаюсь в другой школе. Мне этот зал очень нравится, я бы хотел тут тренироваться. Новий багатофункціональний спортивний зал відкрили на другому поверсі комплексу «Олімпійські резерви». Тут будуть готувати атлетів з різних видів спорту і проводити змагання. В залі розміщені 8 кортів для гри в бадмінтон, але годиться він і для тенісу, волейболу, фехтування, баскетболу. Загалом для 40 видів спорту. Витрачено 213 мільйонів гривень на цю криту споруду. Тут є 2 спортивних зали. Ця найбільша, де можна проводити чемпіонати з різних видів спорту. 40 видів спорту можна тут приймати на міжнародному рівні. Будівництво комплексу здійснюється на спільні фінанси області та держави. На відкриття прибув міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт. Зауважив, це перший спортивний комплекс в Україні такого рівня. Такий, як зараз ми знаходимося, це перший. І тому я зараз тут, тому що ми приїхали відкривати. Це дуже чудовий об'єкт, реально чудовий. Ви бачите, що тут ми можемо проводити і чемпіонати світу, і чемпіонати Європи. Він побудований по міжнародним стандартам. Також міністр Гуцайт відвідав у Дніпрі спорт-арену «Олімпія Плюс» та Слобожанський спортивний комплекс. Будівництво басейну ВСК «Слобожанський» призупинили через брак коштів. Наразі впритул до сучасної будівлі покинута недобудова. Очільник обласної ради Святослав Олійник повідомив, наразі вже є домовленості з урядом щодо співфінансування будівництва басейну. На меті закінчити роботи у наступному році. Там буде формула фінансування трьох уровневого, то есть часть денег дает и уже дала территориальная громада, то сколько они могут дать, часть денег даст государство и до завершения даст область, примерно я думаю, что 40-50 миллионов даст государство, Министерство спорта и где-то 40-45 миллионов даст областной бюджет. І от це у нас буде формула, ми закінчимо цей об'єкт. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.